Доброго дня, мої милі, мої хороші. Прошу вас завітати зі мною в АТБ. І подивимося на шалені знижки на дуже здоровий вибір товару. Начнемо спочатку. Подивіться, метрозумний вибір 4,99. Бачите, так він виглядає в такій упаковочці. Також шалена знижка на зелений горошок, розумний вибір, 30 гривень 90 копійок. А з карткою АТБ 29,35. Так, весна йде, красу несе, і відкриваємо шалені знижки на приправки. 7,40. Приправа для картоплі. 7,40. Приправа для картоплі. А з карткою АТБ 7 гривень 3 копійки. Також є приправа до плову. 7,40. А з карткою АТБ 7 гривень 3 копійки. Також ще коріандр. 7,50. А з карткою АТБ 7 гривень 13 копійок. Це акції, бачите, своя лінія. Доволі непогана приправка. Також по приправкам зараз йде в акції куркума, своя лінія. Об'єм тут 30 грам, 10 гривень 90 копійок. А із карткою 10,36. Бачите, які шалені знижечки. О, а от іще новинка. Приправа до курки з часником. 10 гривень 30 копійок. Бачите, як вона виглядає. 25 грам. Цієї приправки вистачить не на одну курку. Також в акції є помідор. Томати тепличні. Перший гатунок 84,89. Так. По олії. Олія. Своя лінія. 45,70. З карткою АТБ 43 гривні 42 копійки. От бачите, як вона виглядає. Своя лінія рафінована, доволі непогана. Об'єм 828 грам. Також великі знижки в АТБ на соус сацебелі з пряностями по 26,20, а з карткою АТБ 24,89. На соус бургер 25,90, на соус барбекю 26,80, від марки Щедро 200 грам, на кетчупи знижки, кетчуп лагідний з базиліком, він доволі такий непоганий, 24 гривні 30 копійок коштує, і від Торчин. Кетчуп Торчин лагідний, 22 гривні 99, це з карткою АТБ, 250 грам. І кетчуп від, бачите, вони між собою сорівнуються, Торчин і Королівський смак, 250 також грамів Королівський смак, 22 гривні 30 копійок і 21,19 з карткою АТБ. Це акції на 20 березня. Дивіться уважно і слухайте, на 20 березня зараз такі шалені знижки. От іще кетчуп щедрий, щедро шашличний, 21 гривня 70 копійок. З карткою АТБ іще дешевше. Об'єм також 250 грам. Так що приходьте в АТБ, є вибір, великий вибір кетчупів. Також в акції сьогодні карапуз яблучно-манго, 18 гривень 20 копійок. Це для тих, у кого маленькі дітки, бачите, 100% натуральні, без додавання цукру. Отаке пюре фруктове можете купити. В акції також на сухі сніданки, на пластівці. Сьогодні акція 66 гривень 60 копійок. От такий сухий сніданок можете взяти. І в акції ще один
пластівці зернові своя лінія за 48,80. Можете купити. І от такі непогані пластівці в акції 80 гривень 40 копійок з карткою АТБ 76,30. Доволі непоганий. Об'єм його сніданок для тих, хто працює головою. Пластівці вівсяні, мед, горіхи. 2Х сніданок готовий. Просто додайте йогурту. Ну, до йогуртів ми ще перейдемо і подивимося, є там знижки чи немає. Бачите, 350 грам. Це доволі такий непоганий сухий сніданок. Також в акції сьогодні на чай зелений піквік 36,40. Бачите, отака чай зелений, доволі смачний. Великий вибір чаїв. І в акції напій чай за 9,90. Ви можете купити такий стік. Просто додав води. От бачите акції. Створюй теплі моменти єдності. Акція діє з 6.11.23 року по 30.04.2024. Так що бачите, як акція це доволі довга. Так, зараз ми глянемо акції на каву. Nescafe Gold. Доволі такий великий упаковочки. Ви можете приобрести її за 348 гривень. 80 копійок. Тут виходить об'єм 280 грамів. І Якобс Монарх. 200 грам упаковочка. 273,90. Це виходить, ось вона, 280 грам. Це виходить на 140 чашок кави. Доволі така непогана акція. Також в акції кава Амбасадор, 194 гривні, 60 копійок, об'єм 200 грамів. Насичено класична. Кава натуральна, розчинна, сублімована. Насичений смак. Також акції на йогурти, своя лінія, вишня, черешня і полуниця по 40 гривень 70 копійок від своєї лінії. Бачите, до 05.04 вжити, доволі непогано. Далі вам покажу акції, які тут є. Акції йдуть сирочки. Сирок глазирований Злагода 2 від 1. 14 гривень 90 копійок. Отакий сирочок іде зараз в акції. І Злагода непогані 2 в 1. Персик маракуя. І 2 в 1. Банан чорниця. Також акція на сирок Злагода. 9,90. Він ванільний, доволі смачний. А от уже Злагода глазирована в шоколаді 13,90. Він іде не по акції, але він доволі який. 100% якості. Оцей дуже класний такий сирок. Також в акції йдуть вершки. Преміум. 33% жирності. 128,80. А з карткою АТБ вообще 89,90. Оце акція. Об'єм 500 грам. Доволі непогані такі вершки. Також йдуть по акції сир. Сир, виходить, нежирний. 50 гривень 60 копійок. З карткою АТБ 48,07. Український наш. Давно я його шукала і наконець-то знайшла саме смачне масло Злагода вершково-шоколадне. 62% жирності, 180 грам. Ну воно зараз йде не в акції, по 57,90. Великий вибір сирів в АТБ і по акції йде сир Пирятин. Король сирів, сир твердий.
зі смаком та ароматом пряженого молока. Це мій улюблений. Він коштує 53,90. Ціна його 53,90 виходить. І ще є один сир напівтвердий Гауда 64,90. 200 грам виходить. 45% жирності. І по акції йде Президент, сир м'який Президент, камамбер 72 гривні 90 копійок, з карткою АТБ 69,26. Це доволі смачний і непоганий. Сир м'який Дукер, теж камамбер, по 76,60, з карткою АТБ ще дешевше. І Біло, крем-сир Біло, 53 гривні 40 копійок. Об'єм, виходить, 180 грамів. Доволі такий непоганий. Також йде Комо Бринза, сир м'який Бринза ніжний, 49,20, з карткою АТБ, 46,74, 170 грамів. Зараз крабові палички йдуть охолоджені, водний світ, плюс 60 грам додатку. Це виходить маса нетон, бачите, 420 грам плюс 60 грам. Виходить по 107 гривень. Зараз я вам покажу. 107 гривень 40 копійок. Також в акції є сніжний краб водний мір. 47,90 коштує, 200 грамів, упаковки 200 грамів, вони охолоджені і вжити до 16.05. Доволі непогані, смачні. Великі акції і знижки на грінки. Грінки житні по 14,80, а з карткою АТБ 14 гривень 6 копійок від своєї лінії. Це виходить за 120 грамів. Така упаковочка. Доволі смачні і пшеничні. Зі смаком бекону. 120 грамів упаковочка. 14,80. З карткою АТБ 14 гривень 6 копійок.